Вітаю у студії Лідія Середюк. У селі Підгайчики Коломийського району відновили газопостачання. 6 днів понад 600 будинків були без газу. Його вимкнули, бо газопровід на вулиці Гуряди розташовано 63 будинки, непридатний до експлуатації. Мешканці не допускали працівників до роботи. Газовики, у свою чергу, відмовлялися відновити газопостачання. Більше дивіться у сюжеті. Вчора мешканці вулиці Гора повідомили, якщо до вечора газ не включать, перекриють дорогу у Коломиї. Сьогодні зранку газопостачання відновили. Вчора приїхали до нас депутати і 300 місцевих громадянського газу. Домовилися, щоб ми не блокували. Сьогодні пустили газ, завтрашнім днем ми їх пускаємо. На вулиці люди согласні, що вони поміряли. Вони нам скажуть по кожній людині ситуацію, що кожен має заплатити, що що розходить. Вони хотіли, щоб ми запустили, щоб вони копали. Ми не будемо допускати до того часу, поки в нас грошей не буде. Півмільйона нам треба, поки ми не знаходимо гроші, поки ми їх не пускаємо копати. Нагадаємо, конфлікт між газовиками та мешканцями виник через заміну дворових газових вводів, які відповідно до кодексу газорозподільних мереж споживачі повинні замінити за власні кошти, оскільки це приватне. На власність. У нас половина вулиці пенсіонери сплошні. То скажіть мені, як ці люди мають зібрати півмільйона гривень, аби газифікувати вулицю? Ніхто нам не розкопував показати, що, наприклад, труби діряві. Натомість у Коломийському відділенні Івано-Франківськ газ кажуть, він непридатний. Визнано по критеріях оцінки газопроводу, що він непридатний до експлуатації, підлягає заміні. Це було в 2016 році. Відповідно, на той момент коштів не було, і в 2017 році ми включили його в план розвитку газорозподільного підприємства. За словами газовиків, газопровід на вулиці Гора ввели в експлуатацію у 1971 році. Витоки газу виявляли неодноразово, і це занесено у паспорт об'єкту. Мар'яна Басалига, ЮА «Карпати». На ремонт закладів освіти Івано-Франківська цього року виділили 20 мільйонів гривень. За словами директора департаменту освіти та науки Ігоря Максимчука, запланували відремонтувати 18 шкіл. Наразі ремонтні роботи завершили у 14 школах. У 10 замінили вікна, у деяких відремонтували дахи. Окрім того, відремонтували половину дитячих садочків. Цьогоріч поточними та капітальними ремонтними роботами охоплено 89 закладів освіти, що становить 100% від усіх закладів освіти міста Івано-Франківська. Капітальні ремонтні роботи проводилися, закінчено у 56 освітянських закладах міста Івано-Франківська, що становить 62%. Цьогоріч на департамент освіти виділено для капітальних ремонтних робіт 20 мільйонів гривень. Ви бачите табличку, відповідно, якщо минулого року це було 15 мільйонів, позаминулого 10 мільйонів. Із жовтня франківці матимуть можливість оформити електронний квиток для проїзду у міському комунальному транспорті. Уже з червня наступного року перевезення пасажирів у міському транспорті буде виключно через електронний квиток. Тож комунальне підприємство «Електроавтотранс» матиме можливість обліку усіх пасажирів. Продовжить директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Це нова транспортна картка. Це різні види карток, це система видачі і поповнення карток, способи оплати проїзду і різноставкові тарифи. Чим відрізняється нова картка? Тобто всі нові картки, пільгові картки, вони будуть персоніфіковані, тобто будуть мати ім'я та прізвище і відповідну фотографію. Мають індивідуальний номер, штрих-код і, можливо, QR-код, і мають строк дії, якщо пільга передбачена на певний термін. Також картка має вбудований смарт-чіп, а магнітної стрічки як такої немає. Проект «Промприлад. Реновація» презентували сьогодні на заводі «Промприлад» у Івано-Франківську. Його мета – переосмислення промислових територій, які втратили свою економічну привабливість. Зустріч присвячена початку спільної інвестиційної компанії для викупу заводу «Промприлад». Як це було, бачила наша кореспондентка Діана Коржук. Проект «Промприлад. Реновація» – це інноваційний центр, який облаштовують на базі Івано-Франківського заводу «Промприлад». Цей поверх відновили в квітні 2018 року. Сьогодні ми розпочинаємо реалізацію вже проекту в повному масштабі. Він передбачає поступовий викуп і реконструкцію цієї частини заводу «Промприлад», яка за вікнами в нас знаходиться. Повний масштаб проекту – це 36 тисяч квадратних метрів приміщень.
різних функцій. Цим проектом ми хочемо органічно поєднувати як комерційні функції, так і некомерційні, соціальні напрями, з тим, щоб разом в колаборації, в об'єднанні вони давали синергетичний ефект і допомагали місту, району розвиватись динамічніше. На цьому третьому поверсі заводу є 16 функцій. Одна з них – Металаб – платформа розвитку міських просторів. Ми займаємося тут чотирма напрямками на даний момент. Це публічна програма, тобто це освітні, дискусійні заходи для розвитку професійної спільноти урбаністичної, архітектурної. У нас є урбаністична лабораторія, яка перша фактично вона пройшла в перші два місяці літа. І тут розклеєні результати цієї лабораторії. Вона заключається в тому, що ми також збираємо цю професійну спільноту тут, і два місяці ми працюємо над дослідженнями, над аналізом, над проєктуванням і прототипуванням міських проєктів. За словами засновників, крім прилад реновація – це єдиний простір в Україні, в якому співпрацюють представники громадських організацій, бізнесу та міської влади. Чому ми тут? Чому управління інвестицій тут? Ми бачимо, що є така проблема відтоку кадрів молодих людей, які шукають реалізацію своїх можливостей за кордоном. Цей проект «Промприлад реновація» є одним із таких проєктів, який мав би в майбутньому дати можливість креативним людям реалізовувати свої можливості в місті Івано-Франківську. Цей поверх 1-3 показав, наскільки багато може бути створених робочих місць і скільки можливостей вони можуть розвинути. Якщо весь проект буде таки реалізований, то це тисячі робочих місць. Реконструкцію заводу планують завершити до 2024 року. Діана Коржук, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати. Прикарпатських спортсменів, які здобули нагороди на чемпіонатах Європи з легкої атлетики за паралімпійською програмою, відзначили сьогодні в Івано-Франківську. Призерами стали Павло Вуйлуйкевич, Юлія Шуляр та Василь Біленко. Змагання відбувалися у Берліні та Парижі. Сьогодні відбулася прес-конференція із призерами. Там побувала Каріна Борисевич. Золотим призером цьогорічного чемпіонату Європи з легкої атлетики серед людей з вадами інтелекту став Василь Біленко. Також його обрали найкращим спортсменом липня в Івано-Франківську. На змаганнях у Парижі легкоатлет двічі переміг в бігах з бар'єрами на дистанціях 400 та 110 метрів. З перших метрів почав дуже сильно, і суперники не витримали мій тиск, і чуть-чуть по дистанції, так як кажуть, наїлися. Я вже до фініша добігав спокійно, переможець. А на 110 теж там трошки проблема була, тому що спочатку казали добрий старт, а потім прийшли, сказали затримка на 40 хвилин чи на скільки, потім прийшли через 5 хвилин, сказали у вас вже старт. Там теж трошки був на цей і зібрався і теж виграв. Відзначилися успішним виступом у Берліні ще двоє прикарпатських легкоатлетів. Павло Булейкевич та Юлія Шуляр здобули срібло в бігах на дистанції. Окрім того, вони виступили у складі національної збірної, яка посіла перше командне місце. Їхній тренер Євген Єрузель каже, що пишається своїми вихованцями. Змагання проходили з 14 по 22 липня в Парижі. Збірна виступила дуже достойно. Ми завоювали, виборили 15 золотих медалей, 4 срібні і 3 бронзові. В підсумку ми завоювали першу команду міста, набагато обійшовши другу команду поляків і третю португальців. Тепер прикарпатські спортсмени готуються до змагань з легкої атлетики, які відбудуться у жовтні в Дубаї. Каріна Борисевич, Ігор Попик, ЮА Карпати. Наразі це усі новини. У студії працювала Лідія Середюк. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00. Не перемикайте.